Спільно із колегами з обласної ради мав сьогодні зустріч із Мартіном Нетоліцьким, гетьманом Пардубіцького краю Чеської Республіки та представниками депутатського корпусу місцевої ради. Написав на своїй сторінці у Фейсбук Мирослав Білецький, перший заступник голови Закарпатської ОВА. Обговорили немало важливих питань не тільки щодо співпраці наших країн, а й мали нагоду розповісти про реалізацію внутрішніх державних проєктів. Дуже схвально відгукнулися гості на ідею відновлення зруйнованих обстрілами населених пунктів Херсонщини силами територіальних громад. Детальніше про співпрацю розповів голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Пардубіцький край – це край, який найбільше нам надав технічної і гуманітарної допомоги з моменту початку війни. Це більше 35 камйонів їде із народу медичних засобів для наших лікарень. І далі ми продовжуємо співпрацю і маємо їхню підтримку. Це для нас дуже великі люди з великим серцем, які допомагають Україні. Пан гетьман був зі мною у Києві на зустрічі з президентом Зеленським, де ми говорили про те, як Європа підтримує Україну. І я дуже їм дякую, що вони сьогодні на нашій стороні, на стороні правди, демократії, свободи і нашої європейської інтеграції. Стосовно Гочера, вірно, це одна частина України, яка під час міжвоєнного періоду жила добре, не було голодомору, все будувалося, все розвивалося. Це дякуючи нашим чеським друзям, які сьогодні нас вже через 100 років підтримують далі, підтримують нашій боротьбі за можливість жити в цивілізації. За це я велике дякую. У нас велика поїздка на 3 дні, і ми дуже багато зробимо для того, щоб далі рухатися вперед до Європи. Об'єднаємо Ясеня і Чеську Требову. Зробимо співпрацю між нашими закладами культури, освіти, і це наше головне завдання. У рамках зустрічі делегація Пардубіцького краю та керівництво Закарпатської обласної ради випробували роботу ліфта у комунальному неприбутковому закладі Закарпатської обласної ради «Обласний госпіталь ветеранів». Присутні переконалися, що сучасний ліфт для пацієнтів із обмеженими можливостями функціонує справно. У ході візиту керівник установи Вікторія Фущич передала гетьману Пардубіцького краю Мартіну Нетоліцькому подяку від госпіталю за надану допомогу. Вона також зауважила, що ліфт дасть можливість отримати додатковий контракт із Національною службою здоров'я України за напрямком реабілітація. Ліфт побудовано після переговорів і домовленостей голови обласної ради Володимира Чубірка із Мартіном Нетоліцьким. У результаті було виділено 1,5 мільйона чеських корун на його придбання. Відтак представники обох сторін оглянули умови лікування ветеранів та поспілкувалися із персоналом і пацієнтами закладу.